Всім привіт, друзі! І це канал Game Life.ua, і ми продовжуємо грати в таку гру, як Final Fantasy XVI. Ну що, всіх вітаю. Ми вже на фінальній, я так розумію, лінії, вже близькі до кінця. І да. Одну секундочку, я тут. Технічні моменти. Так, ну що, пігнали? Правильно. Так, сьогодні ми, коротше, спочатку з вами, друзі, пройдемось по побічним завданням, да? А точніше по елітним мобам. І після цього вже повернемося до головного сюжету. Я буду... ще що, друзі. Коротше, мені підсказали, що я трохи неправильно, що кое-що неправильно зрозумів стосовно навичок моїх. Що я наче можу якось... Що я якось можу в якомусь штуці вивчити іншу штуку. Коротше, зараз я з цим розберусь, чи це так, чи ні. Тому що, бачите, якщо ми так заходимо, то я не можу вивчити. У мене сугубо є тільки Фенікс або там Титан. Якщо вибираю Титан, то в мене, звісно, все пропадає. Тільки появляється ability Титана. І все. Бахамут. Коротше, зараз я подивлюся, може щось треба надіти, якусь біжутерію чи ще щось, тому що мені підсказали, що можна якось зробити так, що, наприклад, що ти в Бахамуті, але в тебе є, наприклад, замість, першого скіла, да, ти виставляєш скіл Титана, там, де він б'є рукою. Да. Так що, коротше, зараз я повернуся, не буду це записувати, щоб вас не затримувати. Дайте мені пару хвилин, будь ласка. Коротше, друзі, я повернувся. Якщо чесно, треба було навіть погуглити, але бачите, все ж таки я зробив це. У мене айкон Бахамут, але є скіл Титана. І, коротше, розповім, як це зробити. Я, бачите, ще не зовсім все це переробив, треба, я не знаю, якось поміркувати, як це краще зробити. Але головний прикол, бачите, щоб цей скіл був mastered, тобто, щоб він був повністю вивчений. І бачите, це в мене learned, а цей в мене mastered. Навіть якщо ти другий раз вивчаєш скіл, то бачите, він пишеться як upgraded, but not mastered. І саме коли він mastered, то тоді ти можеш цей скіл тулити куди ти захочеш. Так що ми навіть можемо зробити Mastered Рамус, Mastered Гаруди, Mastered Phoenix. Коротше, ми можемо зробити такий типу скіл, білд, де у нас усі є ці головні скіли, знаєте. Але це все дуже дорого коштує, тож поки подивимось. Так, ладно, давайте тепер подивимось, що у нас взагалі з нашими елітними мобами, да, на яких ми хочемо сьогодні полювати. The Ten of Clubs. Ten of Clubs. Що це таке, блін? Купці, які торгують на коравських полях, розповідають про розбійника з ростом у 50-20 рук, який полює на мандрівників без супроводу. Вони стверджують, що він живе на самоті в одному з численних покинутих сіл, якими розсіян цей регіон, засілен, цей регіон. Але ніхто не був настільки хоробрим чи дурним, щоб наважитись
або щоб коротше, звужити коло пошуків. Якщо ви, хто читає цю статтю, маєте одну з цих якостей або обидві, далматійці благають про вас про допомогу. Коротше, це Далматійська республіка. З цим зрозуміло. Він, типу, нападає на мерчантів і так далі, на Коравських полях. Да? On the Corval Tales. Fields of Corva. Он там от він і знаходиться. Зрозуміло. Боже ж ти мій. А це в нас А, а це в нас Б. Це не такий сильний. А, кстати, до речі, вже сильний такий. Але ще не зовсім. У нас, пам'ятаєте, був Сі. О, оце була жопа повна. Да, от Сі це жопа повна. Друзі, а це ще, знаєте, як то кажучи, ще норм. Ми пам'ятаємо, коли проти А б'ємося, то він ще не такий, знаєте, сильний. Alone Rowing Boat. Самотній гребний човен причалив до берегів порт Ізоїди. Його мешканці одягнені в одяг і говорять мовою хрестоносців Залізного Королівства. Ух ти, ніфігася, можна лише припустити, що вони прийшли помститися сусіду-розбійнику за те, що він знищив те, що їм найдорожче. Ми радимо відмовитися від будь-яких поїздок в цей регіон, щоб вони не подумали вбити або захопити в полон наших членів в якості помсти. Ніфіга собі, ці петушари захотіли мене, як то кажучи, в порт Ізоїди. А порт Ізоїди — це взагалі, наскільки я пам'ятаю, там, де наш дядя живе. Ну, окей, там, коротше, Далматійська республіка, а там порт Ізоїда. А це в нас що таке? Руїн Reawakened. Сабрикійська легенда розповідає про жахливого дракона, який запалив своїм диханням майже півкоролівства, перш ніж був запечатаний за магічним туманом. Як стверджують деякі джерела, самою Грегор, хоча вона вже давно забута, яка частина цієї історії правдива, а яка лише міф. Нещодавні повідомлення про ревіння великого дракона, що розноситься лісовими перевалами імперії, є досить реальними. Так, коротше, друзі, я зроблю таку нарізку. Зараз ми підемо по цими виродками, да, і всіх їх знищимо. І ви одразу будете бачити тільки міста, де я вже одразу біля них стою. Знаєте, щоб вам не було скучно, та й мені було легше потім все монтувати. Я маю на увазі, що навіть, напевно, буду... А хоча ні, монтувати, напевно, коротше, буде все так же. Ну, коротше, вам зато буде легше дивитися і приємніше. Тож, спочатку, напевно, ми підемо в Далматійську республіку, а потім в порт Ізоїда, а потім будемо шукати оцю гірню. Невідомо. Тож, да, тут бачите порт Ізоїда, а тут Далматійська республіка, Field of Corva. Коротше, так що пігнали, друзі. Скоро побачимося. Так, і тільки я сказав пігнали, скоро побачимося, я відкриваю мапу, а бачу, що я нікуди взагалі не можу літати. Ну що, тоді пігнали по сюжету. Бачите, як все обернулося. Otto, how fares the realm? The realm? Oh, she's just fine. As long as you look past the fat storms out mother crystals and her skies are a roiling cesspit. And Gav? He's with your uncle in the Free Cities, helping Mid with her project. Sent an owl their way the moment the winds turned foul. Still waiting on a reply, though. Do you have any good news? Well, that depends on your definition of good. All right, fine. What do you suggest we do? Oh, no, I'm just a messenger. I'll leave the scheming to those more suited to the task. Could be that Lady Vivian and Old Tomes have their own thoughts on the current state of things. Could be that they don't. It certainly can't hurt to ask.
I suppose not. Так. Коротше, там він казав про те, що цей от реалм, якщо чесно, я не дуже зрозумів, що от в попередній історії зробив Уйчимо, да, він якось касанув в небо, і небо стало таким от, пурпурним, да, скажімо так. Тож, і він запитував, я так розумію, стосовно цього. І, якщо чесно, не дуже зрозуміло було, що взагалі там коїться. Потім розмова йшла про Сіда і про дядю, і він каже, що, верніше, да, не про Сіда, а про Гава, що Гав допомагає з нашим дядей Мід, да, будувати корабель. І за новинами, так кажучи, в світі, він мене направив до нашого картографа, да, скажімо так, Вівіан. Так що послухаємо. How is it that every one of your little excursions presages some inexplicable catastrophe? Not that you are to blame for the Dominion's fate. No one could have predicted the actions of the Crown Prince. I'm sorry I couldn't save your home. My countrymen are stronger than you think. A few toppled clock towers won't break their spirits. They'll be back on their feet in no time. I hope so. Look at us. Bluer than a pair of bog crabs. Tempting though it may be, sulking will not help us find a solution to this mess. You believe there's one to be found? I don't know. But I am certain we're more likely to find it if we first examine the facts. Beneath these darkened skies, fear and confusion reign over Valisthea. Oh, the lands around the fallen mother crystals had already begun to wilt for want of ether. But not like this. Crystals that filled wells and fueled furnaces, now nothing but pretty shards of rock. And those that hang from the people's necks cast nary a glimmer of light to keep the dark at bay. It is only a matter of time before the common folk convince themselves that the end of days is upon us. Yet I fear a swift end is more than we can hope for. While most of the world thirsts for ether, the remainder drowns in it, spawning Akashic in droves. And amidst the hordes of mindless beasts, with magics as like to fail as function, even the strongest nation would falter. Rosaria and the Iron Kingdom teeter on the brink of collapse, while the tragedy in Twinside has all but paralyzed the Holy Empire. Dalmekia fares little better. Rumor has it the ministers fled the capital after the fall of Drake's Fang, leaving their beloved republic to crumble. Waloed, meanwhile, moves in earnest. The Einherjar has been sighted off-storm. The world, in short, is in chaos. It would seem our civilization was nothing but a castle of sand, to be washed away at the whim of the waves. A castle of sand. Not my best flourish, but it seemed fitting. The reports I've received are considerably more blunt in their appraisal. Without the protection of their nations, it will fall to the people to defend themselves against those who would take what is theirs. Which is only ever going to end one way. Defending a farmhouse against a band of chocobo thieves is one thing, but pitchforks and palisades will do little to stall an army's advance. Should the King of Waloed deign to invade, there would be none to stop him. None but us. Ого. Да, бачите, у нас, коротше, сугубо ми поки йдемо по сюжету.
так як ми не можемо нікуди більше телепортуватися. Дивіться, знаєте, там трохи складно в деяких містах перекладати. Коротше, як я зрозумів, що мір в хаосі, зникло 4 кристала, да, Мазер Кристал, 1, 2, 3, 4, да. І як я зрозумів, що якщо зникає головний кристал, Мазер Кристал, то всі ці маленькі кристали, вони типу перестають працювати. І всі ці от моменти, міста, да, там, де там колодці або там ще щось, які виробництво яких було завдяки кристалам, вони, типу, перестали працювати, да, вони засохли. І мир пов'яз в хаосі. І ще оцю фігню, яку Ультіма кастанув, це, я так розумію, якісь небеса, щось там. Коротше, і вони перетворяють людей в Акашиків. І що більшість зараз цих небес біля Розарії, між Розарією та Імперією. Коротше, оцю частину я от не зовсім дуже зрозумів. І там ще стосовно короля Валуда, що наче Валуда, до речі, все поки що зашибісь, да, в отличие від остальних. І... от я, якщо чесно, не буду врати, в останню частину щось тяжковато, You're here about the skies. Is there anything you don't know, Lawsman? It doesn't take a court. До речі, ми зараз запитуємо у цього Гіппократа стосовно небес. Чи знає він, що стосовно цих небес, що це за фігня взагалі, як з нею боротися? Astrologer to augur the obvious. As for what has disturbed the heavens, that, I believe, is a question the Fallen might be better placed to answer than I. And on the 6th day did the gods tear the sun from the firmament, visiting darkness upon their prideful sons and daughters. But I dare say you remember your childhood lessons on the sins of Zemeckis only too well. You think they're connected? That Ultima was one of the gods responsible? Well, he has certainly exhibited powers that we mortals would associate with the divine. There is nothing divine about him. But he wouldn't be the first god of whom that could be said, now would he? Yet for all the fairy tales that tell of the sins, there is almost nothing in the way of actual historical accounts. Had I the journal of Moss the Chronicler, I may have been able to tell you more, but alas, I fear all remaining copies have been lost to time. You will forgive me, I hope? Certainly not. Because there is nothing to forgive. Even without this journal, you provided us ample wisdom. And we will always be grateful for it. Perhaps Otto will be more inclined to share his thoughts when he hears what the others had to say. Коротше, Гіппократ нам розказав, цитату привів із учебників, там якихось там їхніх древніх, що типу затягнулись небеса тьмою, да, але на 6-й день зійшло сонце. І вони предположили, що Ультіма це типу як Девіл, один із богів, які хочуть переродити землю. І що, типу, на 6-й день прийде якийсь світло, чи що, Хоч бери і, знаєш, і перекладай все на паузу зі словником, щоб до кінця все зрозуміти. Clive, we have a problem. Only one. That would be a first. It would. Actually, there are 3. We had as many owls arrive while you were at the shelves. Martha's got Akashik out her gates, and talk of monsters roaming the hills outside of Northreach has put the wind up Isabel and her lot. And don't forget Dalimil. Lubor says the village was raided by bandits. When it rains... It fucking pours. The curse breakers are spread thin, taking stock of the damage in the Dominion. And even if I could get word to all of them, I doubt they'd get here in time to make any real difference. Which means... there's only 2 people who can. Jill and I.
Let them know we're on our way. О, от і все, друзі. Тепер ми можемо літати усюди, коротше. І робити побічні вайбі файт. Це в нас що? Holy Empire, да. Пам-пам-пам-пам-пам. Think you can help? Вайбі файт. Коротше, от нам розказав, що Акашики нападають на, так розумію, на Розарію з 3 сторін. І... Да, от, бачите, Акашики раз, Акашик 2. І ми от повинні, да, йти от Марта Рест. Одні. Другі Акашики нападають, бандити, точніше, от, нападають на Даумін Ін. І треті, от, Біст, звері, нападають на Норс Річ. Коротше, піштець. Повний піштець. The Imperial Province of Rosaria. Угу. Да. Блин, раніше наче вона іншої була. А ні, вона завжди такого кольору була. Да. Так. Very good. Коротше, піштець. Давайте ми... Це, типу, обираю, куди мені треба йти правильно. Даумін Ін. Марту Рест. Давайте підемо Марту Рест. Ну, це, типу, Розарія, і для нас головне це Розарія. Як не крути. Правильно же ж. Розарія так постраждала. То спершому ми допоможемо Розарії. It's good to see you. And you, Clive. Jill? Otto said he'd been attacked by Akashic. Акашики атакували Марту Those Рест. skies are what happened. Not long after they fell dark, we had our first visit. There were hundreds of them. Tried to storm the hill. Only a handful made it up here, but that was more than enough. The rest are still down there now. And while we have a few willing fighters holding them back, they're sorely outnumbered. What do you think, Clive? Офігеть. Should we join the fight? Yeah, I we thought you'd joined the never fight. offer. Now, where I need you is the Fallen Gate. That's where the fighting is fiercest. Let the men know you've come to help. Something tells me they'll be pleased to see you. We're on our way. Коротше. Do you think there were as many as Martha says? Як тільки затягнулися небеса ось ті, то прийшли одразу то з'явилися одразу Акашики. Anything catch your eye? Так, що тут у нас з'явилося таке? Так, якась фігня. Increase Stone Skin. Duration by 30 секунд. Таке собі. A new song. 90 тисяч. Та в мене вже і так 90 тисяч, якщо чесно. Не так і багато. Давайте, коротше, друзі, ми спочатку підемо. Ми, коротше, будемо комбінірувати головний сюжет. Да, всі ці події, які трапляються. Ого, ніфіга собі, що це таке? Дивіться взагалі. Будемо комбінірувати головний сюжет з цими, як його, елітними мобами. Правильно? Зараз ми, коротше, підемо пошукаємо елітного моба в Портизойду. Так що побачимося, як тільки ми його знайдемо. А що це таке?
straight home now. А що це таке? Це вони? Це вони? Вони що ли? А, да, це Iron Kingdom. Ох ви, пітушари. The Maggot Brothers. А, таких взагалі 3. Ніфіга собі. Да, це прикол. Ну що, друзі, Ух, ніфіга собі, це я новий, да. Прикольний, у Фенікса другий скіл. Ого, ніфіга собі, що це за хуйня була, блін. Та ти петушара. Да, прикольний скіл у Бухамета, до речі. Так, окей, що це таке? Що це таке? Ми якось... Ми щось таке робимо, щось таке двіжимо. Давай, Джилу, зупини їх трошки. А бачите, тут можна навіть не один, а декілька. А ну-ка, зараз. Подивимося. Так, дістали. Ну, повністю дістали, реально. Так, я щось помітив, що в мене наче стало трошки менше зарядок. Можна, знаєте, що зробити? Що можна зробити у нас Stone Skin тонік. Він прикольний, да. Да, оце, конечно, це прикольно. Ай, блін, не то. Не то. Ну, одного брата ми вже зупинили, правильно? Так. Заразок. Так. Та ти дістав. Ось ти курва. Опа! На тобі піздюліну. Ого, ніфіга собі, блін. Це в них, звісно, такий скіл сильний. Якщо чесно, дивіться, вони мене трохи так... Так, ну все, жопа тобі. Все, залишився один брат. Бахамут! Да, це прикольний. Да, це приємно. Так. Ух, є. Є. Коротше, один все. Залишилось там 3 у нас, правильно? Правильно. Це в нас був порт Ізойда, потім там якийсь нападає на мерчантів Дамакійської республіки і ще один. Да, дивіться, ці 3 брата, вони були ось тут. От, порт Ізойда і Quiet Stance. Да. Так. Добре, тепер, коротше, нам треба йти до Марти Рест. Да, і йти на підмогу нашим бійцям.
ну не нашим бійцям Марти, вони там проти Акашика борються. Акашиков. А взагалі Акашики, як я розумію, вони тільки підкорюються Уйтімі, правильно? Більше нікому же ж. Так, давайте ми трохи. Тому що все ж таки ці три брата, в них був один такий скіл. Дуже сильний. Да, все, ми це зробили. Супер. Тепер йдемо, коротше, на підмогу. От бачите, у нас The Things Fall Apart. 8 Martyr Rest in its Dilemma. Допоможіть в дилемі Martyr Rest. Ну це не дилема. Як можна назвати дилему боротьба з Акашиками? Коротше, друзі, справжній... Хоча ладно, щит Розарій, просто скажемо. Вам зараз допоможе. Хто там вас обіжає? Ну-ка, покажіть мені його. Clive, wounded. Клайв, заражені. We deal with the Akashic first. Відділ, ми спочатку розберемося з Акашиками. Ідите сюди, Пітешара. Зараз. Я оцю от сволоту отак от візьму. І ось так от візьму, а? Ой! Що таке? Ви вже майже всі Акашики грьобані. Так, окей. Так. Так, якась там сволота, ну-ка. Іди. І в мене ще є така сволота. Вона, правда, довга, якщо чесно, от у Бахамута, він, от, бачите, так от довго це, він навіть довше, ніж Рамус це робить. Я так розумію, що не так багато дамагу він наносить цим. А ні, наче нормально. Ну ладно. Так, ну все, ми розібралися з Акашиками. Це все? Це вся армія? Камон. If you've come to rob this place, You are mistaken, my Lord Rosfield. We're here by Madame Martha's leave. how do you know my name? Forgive me, my lord. There wasn't time for introductions. We're with the Guardians of the Flame. Wade's men? But how did you come to be here? Where is your commander? Sir Wade left earlier with a scouting party to find out where the Akashic were coming from. Did he? Take your wounded back to the inn. Martha will see you're looked after. We'll join you anon. Коротше, він представився як боєць Розарій, да, Shield of Rosaria, да, ще один. І да, він такий, як ти взагалі пізнався, що це я? Він такий, пробач мій лорд, я не представився, я Щит Розарії. Він такий, так ти ж з ряду цього Сіра Вейлуда, чи як він там звуть його. Пам'ятаєте, такий чувак, ми його врятували в порті Ізоль, де ми перший раз його зустріли, там таке заброшене місце було. І він сказав, що той його головнокомандувач, він пішов в інший бік, да, там воювати з Розарією. Ой, не з Розарією, з Акашиками. І він таки каже, тоді повертайся в лікарню, да, де там тобі дадуть першу допомогу. І от ми зараз тут. And to think you took them for thieves. A fine reward for holding off the horde, that is. Да, ми When did подумали, Wade що and це his men вори. arrive? Not long after Rosalith fell, the Guardians asked me to shelter some of them that had lost their homes. They were making ready to leave just as the skies turned, and we agreed it was best we stuck together.
Martha, trouble! The scouting party's almost at the lift, but they got a pack of Akashiks snapping at their heels! And they got wounded with them! They're not gonna make it! Damn it all. We'll worry about them, Martha. You look after everyone here. If any can still fight, send them to the lift. I will. You two be safe now. Коротше, ще якісь петушари Акашики з іншого боку направились. Да. І ми таки кажемо, якщо є хтось ще, хто може тримати зброю, то направте їх сюди. Ми зараз з ними розберемося. Тож, коротше, спускаємося і надаремо задницю ще одним Акашиком. Да, бачите, все ж таки їх не так много. А, до речі, в цьому діалогу було те, що ми запитали Марта, звідки йде взагалі розалійські воїни. А вона каже, спочатку, з моменту падіння Розарії, вони до мене звернулися про допомогу, і я їм дала, і ми домовилися бути разом. Ось тому вони так і прийшли зараз на допомогу Марті. Коротше, Марта – це як мать Тереза, коротше, образно говоря, да? Всіх, хто ти рятує. О, оцей от сір від... Squire, I need you to get those who can still walk up the lift to Martha's. But what about... I didn't ask, Oscar. Sir. So Wade, От, Вейт, сір Вейт. Lord Rossfield. If you aren't a sight for sore eyes. Martha seemed to think you might need some help. And by the looks of it, We thought we could sneak by them. But we didn't know there would be so many. How could we have? Behind you! Damn it! We need to get the injured to safety. Do you think we can hold them off? we can certainly try. Камон, ти воював проти Бахамута, блін, проти Титани, ти не справишся з якимось Акашиком, просто вона такі, і вона запитує, ти думаєш, ми втримуємо їх? А ми таке, ми спробуємо. Такі, камон, які спробуємо? Ми їх втримуємо, ми їх знищимо, блін. Ми зараз надремо їм задницю, блін, дивись. Так, зараз. Я такий буде довгий каст, коротше, від Бахамута, ух ти, йо-моє, ну да, він такий він не дуже спрацював, ладно. Так, зараз, друзі, зараз. Все, пігнали. Я хотів закастувати, ну, бачите, мені ця сволота не дала закастувати. Да, прикольно буде дійсно прокачати Бахамута на двоєчку, подивитися, як він там на двоєчки себе почуває. Так. Зараз. Іди сюди, курва. О, ти підмогу? О, на тобі. Удар кучка. В молодості, да. Так, на тобі. Все, дістав, давай йди сюди, блін, а то зараз вийдеш ще за поле бою, блін, так і треба буде тебе... Ух ти, ніфіга собі меткий. Ну і сказав, блін. На.
Все, Сір Вейд, не дякуйте. Is anyone hurt? I don't think so. And yet again, you've pulled me from the flames. It's just a pity I keep walking into them. You've never been one to shy away from danger, Sir Wade. Like any shield worthy of the name. I see you're all in one piece. Martha! Is something wrong? The lookout saw smoke coming from down Eastpool way. Too thick to be a hearth. A second horde. Feel like finishing the job. Always. Jill and I will make for Eastpool. You'll need to move the injured without us. Don't you worry about them. The moment my men are safe, I'll follow. Good luck. Коротше, нова волна йде в Істпул. І треба допомога в Істпулі. А Істпул це в нас... Стоп, це тут? Істпул, боже ж ти мій. Це ж поряд зовсім. Коротше, вони, бачите, з усіх сторін. Да. Mad dogs. Так, давайте зараз ми ще з Істпулом розберемося. What are you after? Давайте купуємо. Я не використав жодного тоніку, ніфіга собі. Непогано так бій пройшов, да? Жодного тоніку не використав. Зараз, друзі, зараз ми з Істпулом розберемося, коротше, і все буде добре. Все буде добре. Так, давайте, напевно, ми не будемо зараз визивати нашого чокобота, тому що тут, бачите, дуже близько. О, ніфіга собі, вони вже про... А тут навіть нема ніяких солдат, блин, офігеть. We have to slow them down. От знаєте, в чому прикольний Фенікс? Тим, що от коли так багато мобів, бачите, він просто їх знищить моментально, блин, все. Ось тобі і... О, ніфіга собі, чокоботи, коротше. Акашичні чокоботи. Акашичні чокоботи. Ой. Пробачте мене. Уху-ху! Опа. Something's coming. Та ти що, дійсно, блін, цей моб мене преслідує, блін. Apologies, my lord. Did I miss anything? Only the first round, Sir Wade. Shall we? Що, цей моб знову, блін? Камон, він тепер став Акашиком? Капець. Я в шоці. Так, ну ладно, все, давай. Так, блін, знову якась фігня. Так. Ух ти, йо-моє, ніфіга собі. Так, мені напевно тут допоможе. Блін, це, до речі, якщо чесно, то трохи фігово, що він, типу, якось так дуже повільно все це робить. Та, ти дивись. Ні, ну в жопу реально. Можна радити, що ось так от. Та йома, я на те нажав, блядь. Все, нарешті зробив би. Я взагалі хотів зробити ось так от. Опа, прикольно. Doggo, kill. Та ти що, дійсно он улетів? Я ж кажу, я ненавиджу цього моба. Він сама більша мерзота, яка тільки існує, блін, в
цій ігрі, блін. Нарешті. Ну це я зря зробив. Ну ладно вже. Зробив, так зробив. Do you see any more? No. I think that was the last of them. But it won't be long before the next lot arrive. Then we make for Martha's while we can. Блин, а скільки цих буде, як його, волн? Це вони такі казали, що наче ще будуть. What did you find out there? The same as Sir Wade. Scores of Akashic. Well, wherever they came from, they're gone now. Our lookouts say the lowlands are clear. Hopefully we'll have enough time to lick our wounds. How many of your men were injured? A damn sight less than if you hadn't turned up. Thank you. It was a hard-fought victory. But as long as the skies remain dark, I fear the Akashic's numbers are only going to rise. It's not a matter of if the Horde will be back, but when. Він каже, що через ці тучі, да, це ж ну, із-за них акашики з'явилися, і чим більше вони будуть зростати, тим більше акашиків будуть з'являтися. І що вони тільки сподіваються на те, що їм вистачить часу, щоб загоїти рани свої. Ну і знову вступити в бій. And whether that's sooner or later, we'll need to be ready. The inn here affords a good view of the land, and is easily defendable. I'd like to make this one of our outposts. What do you say, Martha? You'd have more men to guard the rest. Well, when you put it like that, of course they can stay. Да, вони кажуть, що це ідеальне місце для захисту, і ми залишимося з Мартою. Да, і вона така, ну звісно, да, залишайтесь. Да, цікаво, якщо чесно, то цікаво йдуть події. Guardian's Craft, Display on Clive Chambers. My lord, there's someone I'd like you to meet. Oscar, over here. Заждіть, це що син його? It is an honor to make your acquaintance, Lord Rossfield. I am Oscar. Це його син? Oscar of House Murdoch. Murdoch. I wasn't aware the Lord Commander had children. Oh, he didn't. But his brother, my father, did. I am Sir Rodney's nephew. Well, go on then. It's not for me to ask him. Yes, Sir Wade. If it please you, my Lord Marquis, might you take me as your squire? I would learn the duties of a shield from the finest. I'm sorry to disappoint you, Oscar, but I am a shield no longer. Nor was I ever the finest. And spending time in the company of an outlaw hardly seems a fitting education for one aspiring to take his oaths. My Aunt Hannah once told me that a man is not defined by his title, but what he does in its name. You have accomplished much since taking on the mantle of Cid, winning no little honor in so doing. And I would sooner serve under an honorable outlaw than an unworthy shield. Not that Sir Wade and the other guardians are... I mean to say that, they're... It's all right. We know what you mean. There is only so much the boy can learn from me, my lord. But a squire... Would that really be so bad? You were a squire once. And I'm certain Sir Rodney would approve. Know that I'll show you as much leniency as your uncle showed me.
I would not have it any other way. Прикольно, коротше. Ми його, типу, взяли в Esquire, типу, в команду. В ученики. Так, собака, Кора, ну-ка, чого ти мені мікрофон трогаєш? Не чіпай. То вона лежить тут поруч. Прямо облокачується. Так, окей, слухайте, ну прикольно. Прикольно. Так. Ну, прикольно, прикольно, прикольно. Так, ладно, друзі, зараз ми підемо, коротше, шукати в Демократичній Республіці нового як його? Елітного моба, а потім підемо в Даум-Ін. Да? Допоможемо тут. А останнім будемо допомагати ось тут. От. Нозріч. Тому що імперці пішли нафіг. Все, побачимося біля елітного моба. Так, ну і де ця курва? Знаєте, що помітив? Що моби з'являються, да, нові елітні, але вони можуть бути в старих містах, да, які ти вже давним-давно просканував, наприклад, да, там подивився їх і так далі. Нового. Тільки хотів про це сказати. Іди сюди. Ну чого ти пропала би в мене? The Ten of Clubs. От ця петушара, да, він на мерчантів нападає, на торговців. Так. Ого, ніфіга собі. Стоп, ти ще... тебе Титан, типу, наділив силою ще, ніфіга собі. Прикольно. Але ти трохи не знаєш про мене. Да, в мене не тільки Титан, в мене і Бахамут, і все на світі. Дивись в мене. Так, я не сподіваюся, що те, що собака чіпає мікрофон, вам... На тобі, курва! Ох, обожнюю цей скіл. Зараз підхилимось трохи. Камон, чувак, я по тобі так вкладываюсь, а ти побихни. На тобі, курва. А прикольно, знаєте, що вони в цей момент, типу, як стоять. Оце дуже зручно. Ай, блін, не встиг. Не встиг. Не встиг. Раз, два, три, 4, 5, 6. Опа. На тобі, курва. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, блять, та ну курва! Ай! Ладно, все, бачите, у Бахамута все ж таки трохи оцей скіл не дуже, блин. Дуже довго ти повинен, знаєте, отак от літати. Да, це не дуже зручно. Ух, ти шо.
скільки там взагалі реально? 51 тисяча! Нове даже нове досягнення, бачив, зробив. Офігеть. Да, це прикольно, ну 50 тисяч я дійсно ніколи не вибивав. Офігеть, він ще живий, бачили? Все, нарешті. Ну що, друзі, можу вас привітати, що ми зробили досягнення на 50 тисяч. Більше, ніж 50 тисяч дамага. Це дійсно круто. І у нас скарлетіта. Скарлетіта нам потрібно до крафтингу. Вона завжди потрібна нам. Так, ну добре. Тепер давай йдемо швидко в даумін. Блін, я не показав вам, де я його знайшов. Зараз покажу вам. Дивіться, цей петушара, він був ось тут, от, в Аомаре. Тобто ви можете в даумін телепортанутися, або в челюсті, і ось тут він. Так, даум-ін, і тут така сама картина, як і в Марті Рест. Да, зараз ми візьмемо трохи баночок. Зараз, секундочку, подивлюся, да. 5 хвилин ми, кстати, били елітного моба. Все, бачите, кругом розруха, але мерчант стає на своєму місці. Тож, це от головне. Так, мені треба баночка раз, баночка два. Да, він мені, до речі, чуть не вбив. І оба моби, якщо чесно, мене чуть не вбивали. Що перший, що другий. Там в них є, знаєте, такий скіл, що якщо ти не встигнеш прожати на баночку, то все, ховайся. Давайте підемо до нашого дружбана. Sid, your new companion appears much more formidable than your uncle. Should I be worried? You haven't been introduced. Jill, Clive has told me much about you. All lies, I'm sure. Your Stolas said that Dalamil has a bandit problem. Да, він таки звертається до Клайва. О, Клайв, ніфіга собі. Ти зараз набагато приємнішій компанії, ніж був твій дядя. Нас не представило, да, типу, я забув вас представити Джил. Там цей чувак, а вона йому каже, що да, Клайв про тебе багато розповідав, і ти в листі написав, що тебе турбують бандити, тож розповідай. Indeed. Although you're a little late. They left with our food and guild days ago. Any idea where they went? The desert's a big place. Your guess is as good as mine. But the fact is, I have more immediate concerns. What did you say to me? What did you say? As if by magic. Let's just say we've yet to reach a consensus about how to solve Dalimil's little problem. And at this rate, it won't be the actions of the bandits which prove to be our undoing. It will be our own. Now, I've tried reasoning with the dissenting parties, but even the Desert Hare has limits. Perhaps we could talk to them. What makes you think they'll listen to us? What makes you think they won't? She makes a fair point, Sid. And you won't have wasted much of your precious time if you fail. They're just across the courtyard. Там треба що, допитати кого-то, чи що? Я не зрозумів. Да. Що вони когось спіймали, але вони, типу, не можуть дізнатися. Коротше, а в чому прикол? Що бандити, ми вже запізнилися, бандити зайшли, їх ограбили, пограбували і пішли там далі з усім нажитим. І вони зараз з'ясовують, де саме знаходяться ці бандити, щоб забрати все це назад, повернути. Да?
You wouldn't talk like that if it had been your men whose throats were slit. Blood for blood, it's the only way. We hire mercenaries and have them mount the bandits' heads on our walls as a lesson to the rest. And what happens when those mercenaries are slaughtered like your men? Are you going to hire more? We're better off using that coin to buy food and supplies. If we hire mercenaries, the only thing we're buying is the bandits' ire. And you cannot fill empty bellies with that. Do you hear me? But what happens when they come back? Maybe it'll be your throat that's slit. That's enough. Both of you. Any more of this and I'll throw you out myself. Come back when you're ready to talk like adults. Victor. What's he doing here? Хто це таке, я вже не пам'ятаю. Sid. And Lady Jill. What brings you here? I was about to ask you the same thing. Costness is in chaos, and the markets have all but ceased to operate. The Briar's Kiss here in Dalamil is the only place I can reliably obtain supplies. I was here to do just that when Master Lubor told me of his troubles. He thought I might be able to talk some sense into these fools. But if you're here, I suppose his patience must be waning. Who are those people? Those were the thorns in Lubor's side. And the reason this place might be headed the same way as Costness. It's these accursed skies. The darkness is enough to drive a man to madness. Or an entire city, for that matter. We're still working on the skies. But in the meantime, perhaps we can find a solution to Dalamil's problems. I hope so. For all our sakes. Що-то трохи якось нудновато поки що в Даламірі. Давайте на всякий випадок збережемося. А то я щось так подумав, може мені там треба було обирати взагалі двох між Імперією і Дамокійською Республікою, тож я напевно тоді б вибрав би Імперію. Там наша подруга є. Так, 796, ну тут фігня. Так, тут фігня. Щось розмови, боже ж ти мій. Бандити напали, давайте з'ясуємо, де вони і все. So, you see my predicament? What I saw was a room full of people who were angry and afraid. And with good reason by the sound of it. But if left to smolder, that anger and fear could set the entire town alight. My thoughts exactly. What to do? Both sides wish to protect their homes and livelihoods, if only they could agree on how. But as long as they are divided, we are vulnerable. And if there's one thing bandits like, it's an easy target. What would Sid the Outlaw suggest? Well, if it were my namesake, he'd let them choose for themselves, and be on hand to pick up the pieces when it all went wrong. That sounds like a recipe for disaster. A recipe for disaster is precisely what it is. But perhaps that realization would be enough to make them question the ingredients. While it's plain neither Conrad nor Natalie will countenance the other's proposal, it may still be possible to make them doubt their own. Before presenting them with a third option. And that would be? To pool our resources and save the city ourselves. Why fight each other when all that fear and anger can be directed at the bandits? It appears we have a plan of action. Victor, pay Conrad a visit. See if you can't convince him of his folly. I'll speak with Natalie.
As you wish. О, боже ж ти мій. Коротше, Демокійська республіка, як завжди, блядь, заноза в задниці. That may prove useful. Don't worry, Victor and I will do most of the talking. You need only play along. Play along. What he means to say is yes. В них якась роздор, я так розумію, між багатими і бідняками, блін. Вони хочуть їх помирити, щоб направити на бандитів всю цю енергію. Here she is. The Lady of the Spear herself. Conrad, may I introduce you to Jane, commander of the Red Wings, the oldest mercenary guild in the Free Cities. A pleasure, my lady. The pleasure is all mine. As I told you, I summoned the commander here from Canver to inquire about a contract. Victor says you told him no. That there aren't any men left to hire. Is that true? True as the crystals cracked. Nobles came and claimed every last one worth his salt. And not just from us Red Wings. You know of the 7 high houses. There must be 2 swords assigned each one. Granted, we have a few boys left. If it's boys you're looking for. Well, Conrad, are you saying that Dalamel's finest cannot defend this town better than a gaggle of unblooded striplings? That a band of beardless youths could better avenge the deaths of your brave men than you yourselves? Absolutely not. We'll show those bastards who they're dealing with. I can't believe that actually worked. Conrad's not what you called the brightest candle in the crypt. And there's a reason why I had you do the talking and not Sid. Well played, my lady. Ой, бо знаєте, до Демокійської республіки завжди якась така от, блін. Коротше, в них роздор, да, і ця, що прийшла, вони представили, що вона якась там, блін, головна торговка чего-то там. І що вона там кому-то що-то отказала. І із этого вони там готові вже сражатися і оборонять Деум-Ін. Какая-то фігня, блін, якщо чесно. Я просто не дуже зрозумів, вибачаюсь. Lord Underhill of Randalar's prestigious League of Merchants. Ще одна історія, блін. Lord Underhill. At your service. Underhill. I was just telling the good lady of our conversation, my lord, and how you were lamenting the state of the capital's stores. Lubor says that not only are the granaries almost empty, but that war and the blight mean this season's harvest won't be enough to fill them for winter. Indeed, certainly that is the case. The nobles in the capital are buying up the city's stocks of barley and wine, driving the prices higher than most commoners can afford. It is only a matter of time before the peasants revolt. It is worse than I thought. If what Lord Underhill says is true, I fear we have little hope of supplementing our stores, meager though they regrettably are. And while I applaud your endeavors to dissuade our more bellicose citizens from seeking vengeance, I sense Conrad is not wrong in his assessment of the bandits' likely return. Which means that now, more than ever, we will need to secure what little we still have. Food, weapons, herbs, everything. If our humble town is to endure not only this hardship, but those that are certain to follow, we must stand united. All right. If it will help to protect my home, I'll do it. But you needn't have gone through this charade. Коротше, це я вже слухав трохи уважно. Як я зрозумів, що от у цих була проблема в тому, що вона чекала
я так розумію, як постачання зі столиці. А тут вони представили, що цей чувак високопоставлений зі столиці, і він каже, що в нас гряк, і нічого нема. Да, так що нічого до вас не прийде. І потім сказали, бо бачиш, то ж треба, напевно, нам якось об'єднатися, щоб обезопасити те, що в нас залишилось. Да, щоб більше на нас бандити не нападали і не забирали те, що в нас залишилось, тому що якщо вони це заберуть, то вже нічого не залишиться. Ну, як я зрозумів, ось так от. Performance was nothing if not workmanlike. She saw right through it. I didn't say it was good, merely that it produced the desired effect. Now, my scouts should be returning shortly. Meet me back at the Briar's Kiss, and we shall see what we face. I'm not convinced our roles in this ruse were entirely necessary. It appears I have no choice I but know. to do what little I can. Conrad seemed quite taken with you. We have, but I would not see any. Я так розумію, що ми зараз, типу, буде об'єднання, да? І потім на нас знову нападуть бандити, і ми відіб'ємо атаку. Good news, Sid. Both Conrad and Natalie have somewhat gracefully accepted their new roles. With time, they may even learn to. Time no longer appears to be the luxury it was before lunch. I take it your scouts found the bandits. Technically, it would be the bandits who found my scouts. It appears they march for Dalamil as we speak. All of them. You're not serious. They don't just want food, they want the whole damn town. I have a favor to ask. I'm told the bandits march in two groups, one from the south and one from the desert, in a move doubtless intended to stretch our already gossamer-thin defenses. Very well. Jill and I will meet those from the desert. But what of the rest? The rest, my friend, the city shall fight. Together. The stakes, I concede, are high. But if this does not unite Dalamil, nothing will. That is a lot of faith to put into those who had their... Коротше, да, ми об'єднали Деламір, і зараз він післав розвідку, і розвідка доповіла, що поки ми розмовляємо, то дві армії розбійників йдуть на Деламір, і вони хочуть не тільки пограбувати, да, це місто, а вони хочуть його повністю захопити. І йде дві групи, одна з пустелі, а друга з іншого боку. І ми з Джил зустрінемо тих, хто йде з пустелі, а ті, що йдуть з іншого боку, зустрінуть деламірський народ, об'єднаний. І якщо це не об'єднає, да, Деламір, то тоді нічого не об'єднає. around each other's throats but a moment ago. Then it will be for us to see that their hands are kept occupied. And I do mean us. I thought you might say that. We'll hold them off for as long as we can. And we will do the same. Ну все, йдемо жахати бандитів. Розбійників, точніше. Давай. Йдемо на пустелю. І там якась кажуть, що велика армія, типу, йде. Ну, поки що невелика. Поки це якась фігня. Уху-ху. He's all yours. Двоїх. They mean to overwhelm us. Добиваємо. Якась курва мене збирається бити би, на тобі. Так.
Так, на тобі. Так, ну ладно, давайте, друзі. Добиваємо. Там ще йдуть? Ну ладно, їх багато. Згоден. О, дивіться. Так, окей, добре. Це вже такий моб, можна сказати, сильний. Так. Знищуємо. І ще раз знищуємо. І ще раз знищуємо. І добиваємо. Просто красота. Все, розбійники знищені. Ну так, якщо чесно, то багато було, вчитывая, якщо раховувати те, що з обох боків така кількість, то да, напевно б місце це не стояло. Could they have held out? I don't hear any fighting. What do you think? That we should hurry. Бій не чує ніякої бійки, звуки бійки. Давайте поспішаємо, подивимося, що там коїться. Камон, друзі, була бійка, хоча б, я не знаю, в бінтах було б, не знаю. Бо там хоча б кров би нарисували б, знаєте, на цій от, на одежді. You saved us, Conrad. You saved Alamil. We all saved Alamil. Ой, Боже, ой, Боже. Ну все, вони, да, дружба жувачка. Conrad seems to have had a change of heart. I'd say they both have. I take it from your presence that our visitors from the desert won't be joining us either. Pity. The plan worked, Sid. Granted, it only took an army of bloodthirsty bandits at our gate. Calm now, Victor. Why quibble over the details? We are united, and that is all that matters. As for you, Sid, you fight considerably better than you act. I'll take that as a compliment. Коротше, Сід, ти воюєш краще, ніж спілкуєшся. Я почту це за як комплімент. Ну все, вони об'єднали Деом-Ін, і це, типу, найголовніше, що взагалі треба було. Так, і в нас залишився ще один елітний моб. Одну секундочку. Тож зараз будемо його шукати. Коротше, друзі, я навіть одразу з цього моменту почну записувати. Дивіться, ми зараз телепортувалися в Імперію. Норс річ тут квест. А ми пішли сюди, да, щоб не ну, щоб квест автоматично не стартував на всяк випадок. І бачите, що ми помітили? Що тут невідомі землі. Напевно, там і знаходиться наш елітний моб. Підемо швидесенько розберемось з ним. Я сподіваюся, що це не С-ка. Да, якщо це буде елітний моб ранга S, то це, звісно, буде тяжко.
Так. Ух ти, йо-моє, що це таке? Так, ми записуємо. Be safe. Записуємо. Так, і що це? Хто там? Давайте, покажись мені, блін. Курва, покажись. О, я ж казав, що дракошка, да, там. Так. Йо-моє, ранг С, сварок. Капець. Ох, друзі, це напевно буде жопа. This beast isn't to be trifled with. Так, Бахама там зазиваємо. А, так він взагалі... А, це в мене круг такий, да, появлявся. Все, я зрозумів. Да ти що, блядь? Курва, на тобі, блядь! Сила Бахамета! Та ти що? Так, стоп. Це не діло. Так, давай Stone Skin. Швидесенько, тому що я не виживу, я не витримую такого. Ти що? Та ну камон! Камец. Курва летучая, блядь. Да ты шо, блядь? Дістав, блін, реально дістав мене. Да ну камон! Блять. Ну пиздос, блять. Оу, ей. Так. Gradually feel limit break couch for 33 секунд. Last еліксіра. Що це не зрозуміло, ну да ладно, Stone Skin. Блин, а Stone Skin не восстановився у мене. Бачите? Ну він дуже сильно б'є, якщо чесно. Прямо дуже сильно б'є. Бачите, в мене вже, блін, нема здоров'я. Та ну пиздос. Так. Друзі, напевно, зараз буду мовчки, тому що треба максимально зосередитися. Да. Ну де ти, блядь? Та ну пиздос, ты серьезно, блядь.
Охуєть. Ой, пробачаюсь. Вибачаюсь, точніше. Забувся трохи. Так. Капець він сильний, якщо чесно. Капець він сильний, друзі. Я в шоці. Він дуже сильний. Я навіть не знаю, якщо чесно, що можна зробити. Я навіть не знаю, що можна зробити, тому що він дуже сильний. Та піздос! Та ви це бачите? Ну це ж... Так. Так, зараз. Так, блять! Да ну блять! Ребята, ви бачите, в мене просто нема вже. В мене нема. Що це таке взагалі? Upper Claw Automatic Restore all HP, Fill the Music Gauge and Increase Attack Power by 10% and Defense by 30 for 60 секунд. Як Джил ще жива, блядь, я не знаю, якщо чесно. Ну, друзі, ну, блядь, ну як це взагалі? Ну ви бачите, він просто мене нафіг... Він просто мене з одної плюхи вбиває. Я, якщо чесно, не знаю. Так. Він просто дуже багато дамага. Дуже багато дамага і я тупо не виживаю. Може я просто ранувато до нього ще прийшов. Давайте спробуємо ще разочок. Да. Давайте спробуємо ще разочок. Опа. Так. Давай, падай вже, блин. Так.
Так. Так. Так. Та ні, ну камон, ну серйозно. Ні. Ну, друзі, в мене, ви бачили, в мене тупо було просто. В мене була просто повністю ХП. Ну, чуть більше половини. І він мене просто тупо вбив. І напевно після цього можу спробувати ще разочок, я не знаю. Но дуже, ви бачили все, там така дамага, що я навіть не знаю. Там ти просто, наприклад, один раз помилився, в тебе вже нема ХП. І це жесть. До речі, як імперія взагалі зараз тримається, якщо в них нема короля вже? My lord, milady. We received the dame's message. There have been sightings of strange creatures, I understand. With the blue eyes. Yes. Like Akashik, but different. They've taken so many. I've lost count. Akashic, but different. Ultimus thralls. And what of your mistress? Is she here? Oh, no. She went to the garrison to ask what they were planning on doing about all this. Then we'll look for her there. Так. Окей, де ми пошукаємо? Де ми там? Visit the garrison. Коротше, на них напали Акашики, але трохи вони виглядають по-іншому. І забрали дуже багато людей, що вони вже втратили рахунок. І це, типу, создання Ультима. Да, так що зараз подивимося. Half the garrison's been slaughtered by those things. We lost the captain this very morning. We've tried requesting reinforcements, but there's been no word from the capital or the Dominion in days. What more would you have us do? I would have you do your duty. Those at the Vale look to me for protection. And protect them I shall. Because they are my charges, and that is my duty. In case you have forgotten, the people of this town are your charges. But more than that, they are your people. Your sisters, your brothers, your lovers. So you have a choice. Lay down your sword and watch as they are slaughtered, or take it up and do what is right. She speaks the truth, you know. This here, it's all we have. It's all that's left. What we have left is our lives. Do you really want us to lose them as well? Not if we don't have to. Look, there's a cask under the captain's bunk. Let's talk about this over a drink, eh? I'm listening. I'll have a word with him. Коротше, да, поки там ми не з'явилися, вони не отримують повідомлення від столиці, да, там де Твінсайд, декілька днів. Вони запросили підкріплення, але підкріплення ніякого немає. Вони такі, що ви від нас взагалі бажаєте? А вона каже, ми бажаємо, щоб ви захищали свій народ, своїх братів, своїх сестер, своїх любовниць і жон, а також і дітей. Тож давай соплі вибрось і ставай на стражу цього міста. Ah, Clive. I didn't expect help to arrive so quickly. And sought to take matters into my own hands. It was a noble effort, but I thought you might still need some support. How like you to consider my needs.
What we need to consider is where the creatures came from. The way the survivors speak of them, one would think they appeared out of thin air. And perhaps they did. It's hard to know what to believe these days. We'll talk to the survivors. Давай, да, вона не чекала, що ми так швидко з'явимося, і давай побазаримо з вижившими, що вони нам розповісять, розкажуть, коротше. What happened? I've got family in Moor. I heard the flood was spreading, so I went to see if they were all right. And a pack of them glowing things found me in the meadow. I ran for my life. I never did get to the village. Leave that to us. Блін, я начало забув. Він там десь був, щось шукав, а потім почув якісь звуки і так швидко біжав, що як ніколи в житті, і він такий... Я вже не побачив мою деревню. Ага, вони теж ніяко не бачите, вони кажуть, що я більше не повернусь туди. Чуєте мене, не повернусь. Так, окей, що це виживша? Нам розкажуть. Did you see the creatures that attacked you? Ти бачила существи, які вас атакували? Существа? Так, звісно. Вони з'явилися з ниоткуда. The event to Joseph's Force. Вони направились сперва до Джозефу, потім до мене. І коли вони тільки зникли. And when they just gone. І коли вони тільки зникли. І потім вони зникли, коротше. Вона їх побачила на дорозі в Оріфлейм. А вони прийшли Мор, коли... Де мій Джозеф? We just passed Moor when... Where's my Joseph? It's all right. Все добре. Just rest now. Відпочинь зараз. At least we have an idea of where the thralls might be now. We should head for Moor. Во всякому случаю, у нас є предположення, де їх тепер шукати. Ми повинні їх відшукати. До речі, я можу до столиці? Ні, ти не можу потрапити до столиці. Блін, я не можу потрапити до столиці, офігеть. А Мор, да, це, бачите, це віледж. Let's go. Quest destination is nearby. Clive, look. I see them. Да. Я їх бачу, все добре. Ой. А знаєте що? У мене є ідея. Бух. От проти таких от я зможу витримати, наче. Опа, давай. Should I prime? Давай, ще разочок. Прикольний, якщо чесно, такий скілочок, коли багато модів, знаєте. Типу, от як зараз. Бачите? І він дійсно, якщо чесно, то багато демеджу наносить. Все добре. Давай. Раз, два, три, чотири. Ох, там ось взагалі слоупок. Дивіться, блин. Ладно, не слоупок. Він може телепортуватися. Так, ти попадаєш по ньому, правильно? А! Він мене схопив. А, да, це Ліч. Все, ми вже з тобою зустрічалися. Я згадав. Ладно, зараз ще разочок.
Та ну камон, ти дійсно? Курва, блин, відступив. Ну, камон, ну блин, ну ти що за фігня, ну піпець. Іди сюди, курва, блядь. Так, ладно, що це за фігня зараз? Щас... Да, вот, тепер можна буде стріляти рукою моєю, да? Зараз тільки відхилимося трохи. Так, все, пішла. О, все. Все, рівень, правильно? Рівень, да. Level up. 39. Все, може тепер навіть стало трохи краще, легше буде з цим дракошкою. There are always more. But I'd say we've done what we can for the time being. Then we should let Isabel know. Так, ти думаєш, буде більше? Завжди буде більше, але ми поки що відбилися, да, до початку. Ідемо, розповімо Ізабелі. You have the town's thanks. Ти благодарен, коротше, місто тобі вдячне. Не благодаріть. Будуть більше. Набагато більше. І ти повинен бути готовий до цього. І ми будемо. Не так, ти, капітан? Так, міледі. Гарнізон буде чекати, буде готовий. Філіп convince most of the men to remain at their post. Типу наказав, чи що таке convince? Що чесно не пам'ятаю. Наказав людям бути на своїх постах, да? Щось типу такого. Hearing that the Dane would look kindly on any man who committed himself to the Почувши це, Дейм буде вдячна and any man who committed himself. І кожна людина, хто committed himself to the task certainly didn't hurt. Почувши, що Дейм would do kindly to any man, дивиться вдячна кожному людині, хто присвятив себе, да, цій справі, да, committed himself to the task. Certainly didn't hurt. Звісно, не завадить. task certainly didn't hurt. It's not the most selfless of motives, I'll... It's not the most selfish of motives, I'll admit, but whatever it takes. Selfish. Що таке selfish, блядь? Це не найбезкорисніший мотив. Коротше, це не Боже мой, як це правильно сказати? Найнебезкорисливіший мотив. Визнаю. Але чого б це не коштувало? Правда? Whatever it takes, eh? Now me, I never needed convincing. І зараз, і стосовно мене, я ніколи не чекав, мене ніколи не треба було переконувати. Я став солдатом для захисту людей, яких я кохаю. Да, і включаю за ту, хто стоїть напроти мене. Дивовижно. Now, if you don't mind, I have sentries to post. Так, якщо ви не проти, я, коротше, пойду подивлюся, як там пости мої. Lest you wonder, I'm not foolish enough to believe that this has solved all of my problems. But it has solved one. And that's one fewer than I had this morning. Thank you again, Clive. Коротше, я не глупа, я не глупа, я розумію, що це не єдина проблема, да, з якою ми зіткнемося. Але я вдячна, що ти мені допоміг, Клайв. Так, ну добре.
Все, нарешті ми з усіма поспілкувалися. Давайте підемо. Ну, я не знаю, друзі, зараз я ще, напевно, поки не готовий для ранга S, якщо чесно. Все ж таки він важкий. Да, оця петушара, блін. Сварок. Напевно, нам треба зайти в наш хайдвей, подивитися, може там зможу щось крафтити собі. Так, ну спочатку, да, бачите, спочатку я хочу подивитися, ще можу собі щось скрафтити, я не знаю. Чи що, блін, поки не можу нічого собі скрафтити, як ж мені тоді проти його, блін? Він насправді такий сильний. Не можу нічого крафтити, блін. Дивись. Так, тут вже погано. Brightburn. Reinforce. І не можу його зреінфорсити. Офігеть. Да. Stained Lincoln, Marble Flowers. Так само, бачите, нема нічого в мене. Да. Ну добре, а ability в мене. Окей, да, abilities 2000, да, в мене є. Ну цього теж мало, щоб прямо щось так кардинально змінити. Мені потрібно 3000. Так. Давайте подивимось, що там. Всі благодарять мене, да? The Guardians are getting along with the X fine enough. Вартові непогано ладнаються із Access. Не знаю, там сакирами, да? Бо я так розумію, що це мається на увазі, що оці от стражі красні такі, да, з їхніми стражниками, укріплюючи мури спокою, але не знищуючи тих багатьох загроз, що залишилися в де там, що remains down in the reeds, які залишилися. Хоча, швидше за все, ми все були б по уші з Акаші, якби ти не підштовхнув цю орду своїм твердим, але м'яким поштовхом. Я знаю, що там треба рятувати королівство і все таке, але якщо вам коли знадобиться швидке відновлення, приходьте до нас, і ми наб'ємо вам бочку. Марта. О, ніфіга собі, Sir Wade мені написав. You have an uncanny talent of showing up. У вас дивовижний талант з'являтися там, де ви найбільше потрібні, мілорде. Без вашої сталі, боюся, решта була б в руках Акаші. А ми лише більшою мірою їхні безіменні загони. Однак тепер, коли Орда поріділа і розбита, ми, вартові, можемо зосередити свої зусилля на знищенні меншої зграї, не боячись, що нас переважать, тоді як криваві мечі Марти можуть повернутися до захисту Тору. Що ж до юного Оркара, то вибачте за моє зухвале прохання взяти його під своє крило. Він хороша людина, уважний, вічливий, працьовитий. Тож, як бачите, він вже навчився в мене всього, чого тільки можна. Йому було б добре продовжити своє навчання під більш гідним щитом. А в королівстві немає більш гідного, ніж ви. Вейт. Гвардія та Ліга поки що відклали свої розбіжності вбік, дозволивши нам усім піти і потягувати зміїну отрути у відносному спокої. За це я б ризикнув сказати, що ми маємо подякувати вашій кращій половині.
Вона влаштувала справжню виставу. Що ж до твоєї, ну, як актор-початківець до актора-початківця можу я запропонувати попрацювати над твоєю подачею, і над проєкцією, і над вашими і над вашими кінцівками, і над виразом обличчя, і, ну, над усім іншим. Ми ж не можемо зробити погану послугу імені Андерхіл, да, зараз, чи не так? Ну, Андерхіл ще тим, чим ми представились. Ну, до речі, прикольно, да, письмові до цього чувака. Да, якщо ти мені даси майстерність по акторстві, то я згоден. Клайв, ти маєш подяку від міста за те, що допоміг нам звільнити від великанів, чи що, блин, так не розумію. Але ми не настільки наївні, щоб думати, що бачили кінець їм подібним. Добрий Філіп подбав про те, щоб ми були готові, якщо упорі знову прийдуть. Але я часто хвилююся, що звання капітана стало важким тягарем на його плечах. Як я гадаю, те ж саме можна сказати і про вас з вашими тягарями. Але пам'ятайте, якщо ця вага колись стане занадто великою, ви не повинні залишатися наодинці. Наші серця і руки завжди відкриті, як і двері завіси. Ізабела. Так. Так, що? Там ще в нас залишився, коротше... Що тут у нас таке нове? Ну, от Guardian, да, і все. Блін, бачите, скільки всього? Бачите, тобто ми взагалі, якщо чесно, ми наче детально проходимо ігру. Чи можна тут ще, не знаю, блукати і все це знаходити? Я от просто про це не знаю, якщо чесно. Я тут не можу звідси вийти, це просто як балкон у мене. Да, прикольно. Так, ну ладно, добре. Блин, як же з того дракона перемогти? Я не знаю, може треба якісь скіли мені по-іншому вивчити, знаєте, щоб його перемогти. Може треба більше на дефенс зробити увагу. Так, я хочу зараз ще подивитися на ці допоміжні квести. І... Is everything we've received and everything promised? Так. Here you are. Ability point. Прикольно. All done? Так, а що в нас тут? Here you go. Ага, вже нема, да, квестів? Слухайте, а от ті чуваки, пам'ятаєте, де вони там були? Пум-пум-пум-пум-пум, Лоствінг, да. Вони ж там готувалися, тому що на них нападали ці Black Shield. Вони, до речі, тут що змінилося? Офігеть, ніфіга. Ніфіга не змінилося, ну це таке собі. Вже стільки часу пройшло, блин. Оце навіть фігово трохи. Могли б щось трохи змінити, да? Якусь хоча б заставку. А то тут би все начало. Тут же король би загинув, знаєте, а на них все на них все нападають бекшілди. Так, що таке собі. Так. Це accessory. Пум-пум-пум. Add new song, 40 тисяч, ні.
Ну ладно, тоді що, друзі? Тоді підемо, коротше, напевно, ми побалакаємо з Отто, правильно, скажемо, що ми всім допомогли. Цим самим ми завершимо наш цей сюжет. Да. Стосовно цього дракона подивимось, можливо, в наступному випуску ми до нього ще разочок підемо. Ну тому що я хочу його пройти, якщо чесно. Was wondering when you turn up. Hellos from all our friends thanking you for your timely intervention. How is it you always manage to arrive at just the right moment? Luck, I suppose. Any word on the rest of the realm? Let's see. Storm's still crying out for mother crystals. The nations are still in chaos. And the skies are still the color of a kick in the kidneys 2 days on. So... Right. Коротше, змін ніяких нема. Облака все такі ж, да, як і 2 дні по тому. Тобто, типа, все ті ж Акашики, всі ті ж проблеми, поки що нічого не змінилося. Да? Ну всі зато вдячні тобі, що ти всім допоміг, ти з'являєшся як вчасно. Well, not the bleeding skies part, but you take my point. Now's not the time to second guess yourself. Now's the time to visit the infirmary. Taya says your brother's awake. Thank you, Otto. Мій брат очнувся. So it was not Sylvester, but Olivier who served as Ultima's puppet. And when the... Так, це не був Сільвестр, тобто цей син, це був, але Олівер, who served as Ultima puppet, а Олівер, хто служить Ultima як щенок. І коли Діон learned this, дізнався цього, he sought to slay the field. І коли Діон дізнався про це, він прагнув бити лиходія. Да, slay the field. Прикольно. Learned of this, he sought to slay the fiend. Only for his... Лише до того, щоб його батько взяв списа, який би його звільнив. Rather to take the spear that would have freed him. Enough to drive a man to madness. Достатньо до того, щоб людина з'їхала з розуму. Small wonder he hasn't stirred. Не дивно, що він не ворушиться. I would be afraid to wake. Я побоявся б його будити. I would be afraid to wake. Had I but reached out to him sooner. Тільки б я набагато раніше до нього добрався б і предупредив би його про плани Ультіми, про те, як його як установити Ультіму, що ли. Warned him of the threat Ultima posed. Коротше, попередив його про загрозу, яку Ультіма встановив. Отак от буде правильно. But now both an empire and her prince lie broken. Але зараз імператор і його принц лжи, сломані. Джошуа, що ти знаєш про Ультиму? Very little. Очень дуже мало, я боюся. Despite my best. Бажаючи на всі мої зусилля. 18 років тому, коли я лежав похований під руїнами Фенікс-Гейта, да, за мною прийшла не смерть, а інший. Ух ти, ніфіга собі. Buried beneath the rubble of Phoenix Gate. It was not death who came for me, but another. And it was while in my rescuer's care. І саме тоді, під опікою моїх рятівників, я вперше почув про Ультиму. З тих пір я преслідую його тінь. I first heard of Ultima. I've been chasing his shadow ever since. Ultima is driven by some deep, dark purpose, and for whatever...
Ультіма керується якоюсь глибокою темною метою, і з якої причини, здається, ви відіграєте, ну, з якоїсь причини ти відіграєш ключову роль в його планах. Reason, it would seem you are crucial to his designs. He will stop at nothing to have you. Його he will stop at nothing to have. Його не зупинить ніщо, аби він не зупиниться ні перед чим, щоб отримати вас. Отак от. Даже якщо це потопить всю імперію, зараз секундочку. Якщо це означає повалення імперії, да. Even if that means toppling an empire. But why me? Але навіщо я? Possible use could I be to such a... Яку користь я можу принести такій істоті? That is one of many answers that have eluded me. Це один з багатьох питань, які мене безпокоять. Які висвізнули від I am мене. certain of this. Але я в цьому впевнений, це не випадковість. Ви були обрані не просто так. All dominants carry within them Всі the домінанти might. безпокоються, всі домінанти несуть собі міць Ейкона. Як це правильно сказати? Собі міць Ейкона, майт Ейкона, да, міць Ейкона. Nigh limitless power that is at once acutely limited. Майже безмежна сила і водночас гостро обмежена. Я володію вогнем і тільки вогнем. I wield fire and only fire. And I only ice. І я тільки, боже мій, додам, дом. 8 warders for 8 elements. 8 вардер, це типу хто? 8 наглядачів за стихіями. It's for 8 elements. But you, Але ти, Клайв. Клайв, You are ти different. інший, You are special. унікальний. Your abilities begin with the flames. Твої здібності почалися з елемента огня, да? З елемента вогню, іфріта. But they do not end. Але вони не закінчилися цим. The fact Ifrit can even Тот факт, що Іфріт взагалі може існувати, він суперечить знанням о домінантах. Суперечить всьому, да, що ми думали, що знаємо про everything we домінантів. thought we knew of dominance. Perhaps Ultima has been waiting. Возможно, Ультіма чекав про це, як ви, да, такий потенціал насправді. Возможно, Ультіма чекав на такого, як ти, з таким потенціалом справжнім, безмежним. For one such as you, whose potential is truly limitless. I've encountered that thing several Якщо якщо я потрібен йому, то чому він мене не одразу не спіймав, коли я ще був хлопчиком? Why hasn't he claimed me as he did the boy? Were I to hazard a guess, I'd say the two of you are somehow Я б сказав, що ви двоє в чомусь несумісні. Його розум не пристосований до твого тіла. incompatible. His mind not properly attuned to your body. his mind. Його розум, Mind, awareness, Розум. spirit, call it what you wish. свідомість, дух, називайте це як завгодно. Але я вважаю Ультіма втіленням цієї But I believe Ultima цієї to be an концепції. embodiment of the concept. This is why I struggle. Це тому, що саме тому я боюся. And fail to contain him here inside me. І не змог його втримати внутрі в себе. And fail to contain him here inside me. Sorry. Вибач, Inside you. внутрі тебе? With every setting sun, I feel my З strength. кожним заходом сонця відчуваю, як мої сили слабішають. And though the phoenix's flames mend the prison I have made, І хоча полум'я Фенікса лагодить
Famous Man the Prison. І хоча полум'я Фенікса, типу, збудувало цю в'язницю, яку він створив для Ультіма, воно робить це дорогою ціною. For Ultima, they do so at a cost. We must find a means to bring an end to him. Ми повинні знайти спосіб покінчити з ним до того, як я зустрію my own. свій. What were you thinking? А чим ти думаєш? It was that or let him take Clive. It was that. Це було те, or let him take Clive. Але чи дозволь йому взяти Клайва. And I always had a soft spot of my brothers. І я завжди любив свого... And I always had... Що би, не розумію, що це він має на I've увазі. always had a soft spot for my brother. But that doesn't mean you should sacrifice us. Але це не означає, що ти повинен пожертвувати собою заради того, щоб спасти мене. To save me. Joshua! Clive, it's Gav. There's an army of Akashik at the gates of Canver. Ого, армія Акашика направилась в Карнавар? А Карнавар це ми? Well, what's the short of it? Що? Tired. Коротка доповідь, що сталося? А я думав, Тар'я тобі вже сказала. Capital of the free cities is under. Столиця вільних городів під загрозою. By army of monsters. Під загрозою монстрів, By an коротше. army of monstrosities. The city guard are doing their best. Городська стража робить все можливе, але їхня кількість... Але кількість на їхній стороні, да, на стороні монстрів. Tired, but numbers ain't on their side. What of Lord Byron and Mid? Що стосовно Лорда Байрона і Міда, чи вони можуть звідси вибратись? They able to escape? No. But they're all right for now. Ні, вони не можуть, але зараз поки що все в порядку. Вони прячуться з Гавом і Мідом на кораблі. They're hiding with Gav at midship. We have to get them out of there. Ми повинні добратися туди, і ми підемо. Tell Gav to stay exactly where he is. Приготов Столос, що то там, і скажи Гаву чекати там, де потрібно. Вівіан. Який короткий шлях до цього міста? Да, найшвидший шлях до вільних міст. Отак от. That sounds like a question for the map. Look here. Це питання до карти, до мапи. Подивись сюди. Ця дорога. Тут в табор. Должна проводити заліз трабу. Должна давати найменший загроз. Provide the least trouble. Good. Добре. What a coincidence. Tabor. What a coincidence. Tabor is exactly where I'm bound. Який збіг? Табор — це саме те місце, куди я прямую. Exactly where I'm bound. Joshua, Джоша, bed is where you should be bound. ти повинен бути в кроваті. Ось твоє місто зараз. You don't think I told him the exact Ти same думаєш, thing? я йому не казала таку саму річ? Were Tyre not such a talented healer? Тайр не такий талантливий лікар. Я б, напевно, був... Я б, напевно, був би схильним на це погодитися. I would surely have been inclined to agree. But thanks to her ministrations, Але дякую її administration. Що це таке? I feel I may safely rejoin my... Коротше, але дякую, так розумію, медсестрам. Я можу реджойнутися, коротше, до вас. Я можу повернутися в строй.
Safely rejoin my attendant, who was to wait for me in Tabor. Who was to wait for me in Tabor. Хто чекає мене в таборі. Якщо ми будемо separated, це поділене. If we became separated. All right. We travel Добре, together. ми будемо путешествувати разом. If he stays close to me. Якщо він буде стояти поруч зі мною, він буде в порядку. Thank you. Дякую тобі, брате. I'll look after him. Я придивлюсь за ним. А що, Джил залишається тут? Коротше, Акашики нападають, бачите, з'явилися побічні завдання. І нові монстри ще з'явилися. Офігеть, просто жестяк. І хто на цей раз? Просто подивимося. О, слава Богу, тільки один. Ранг С. О, та це взагалі фігня. Сварок. Ми повернемося, сварок. Повернемося. Коротше, друзі, ми вже довго записуємо. Я, якщо чесно, навіть трохи довморився. Та ладно вам, якщо не можете телепортуватися? Камон! Тільки в одну цю... Блін, от чому вони так роблять? Чому я не можу, дійсно, чому я не можу просто піти, не знаю, до цього моба елітного ескі? А вони отаку от фігню роблять. Так, 3000, друзі. 3000. Ладно, подивимось про це вже після наступного ЕТК ще разу. Коротше, друзі, я сподіваюся, що вам все це сподобалося. Правильно, цей випуск, він був дійсно цікавим. Давайте подивимося, що змінилося на мапі. Да, бачите, ми йдемо в табор. Нове місто, яке з'явилося. Табор, бачите. Gav brings the shocking news that Convert is under attack. An army of Akashik. Clive, Jill and Joshua make for the Free Citizen. A road that will lead them through the village of Tabor, where Joshua attended awaits. Коротше, Гав приніс шокуючу ніч, що Карневер під атакою. А Карневер, ось це от воно, да? Old Conver. Да. The Free Citizen Convert. Це нове місто взагалі. Прикольно, Акашики. І це от найкоротший шлях через місто Табор. Так, що ми, коротше, йдемо туди. Як розумію, там, типу, воно писало, що Джош останеться в таборі, where Josh attendant awaits. Щось типу такого. Ну, прикольно, прикольно. Коротше, друзі, на цьому ми будемо завершувати, да, цей випуск. Тому що ми вже дуже багато записуємо. В наступному випуску ми спробуємо ще раз пройти цього елітного моба. Да? Подивимось, ну ми бачите, ми зараз не можемо нікуди дітіти, тому напевно ми спочатку будемо йти по головному сюжету, а потім вже будемо проходити побічні завдання. Тож, коротше, друзі, нагадую вам про коментарі, подобайки, підписку і найголовніше, друзі, до прибуде з вами сила. May the force be with you always. Bye-bye.